Поблизу Маріуполя, у селі Сідово Новоазовського району, було видно величне сяйво після прильотів. Ми не збираємося розбиратися. Справа в тому, що майже все село було перетворено окупантами на склад БК та стоянку військової техніки. Але тепер усе це детонує та горить. Містяни кажуть, що уже зруйнована третина складів, але врятувати там не вдасться нічого. А з Бердянська також надійшли повідомлення про надзвичайно серйозну бавовну. Але пані, я вже традиційно, це стає гарною практикою, я хотів би подякувати п'ятому каналу. Бо, власне, в попередній програмі з вашою колегою, пані Ларисою, коли ми обговорювали питання можливої смерті Путіна, я, власне, висловив, що це операція російських спецслужб, яка має на меті відслідкувати настрої як безпосереднього оточення російського диктатора, так і російському суспільству. Проходить декілька днів, і за доброю вже традицією Головне управління розвідки Міністерства оборони цитує аналогічну версію подій. Дякую вам, панове. Дивіться п'ятий телеканал. Я нагадаю, це вже. Але тепер до Керчі. Приємна новина, товариство, я пояснюю чому. Бо мовиться про те, що Чорноморський флот остаточно позбавили не тільки місць базування, але й відповідно ремонтної бази. Я нагадаю, до цього був успішний удар з використанням тих самих скальпів і відповідно Storm Shadow по судоремонтному заводу в Севастополі. Тоді було знищено великий десантний корабель і підводний човен. І позитивна практика, вона продовжилася. Наразі знищений малий ракетний корабель, він класифікація 22800, це новітня розробка. Він був закладений у 2016 році і мав ось зійти, власне, його мали передати Чорноморському флоту. Передали в якості металобрухту. Чому позитивність новини, він мав би бути, і тут я підкреслюю, мав, бо це реально вже металобрухт. Носієм 8 крилатих ракет «Калібр» або, відповідно, «Онікс». Його вартість 10 мільярдів рублів. Приємна, досить приємна новина. Так, але приємність її полягає в тому, ще раз підкреслю, залишки флоту ви вивели. Але стоїть питання. Ремонтна база відсутня абсолютно. Новоросійську немає ремонтної бази, яка би могла обслуговувати потреби того, що залишилося від Чорноморського флоту. А українська сторона вкотре показала про те, що вся територія окупованого Криму в зоні ураження української сторони. І відповідно, в чому безпрецедентність цього епізоду і попередня? Це вперше в світовій історії, коли держава, яка не володіє флотом, знищила практично на нуль флот держави-супротивника, який по своїх характеристиках вважається другим флотом в Чорноморському басейні. Як на мене, тут можемо аплодувати. Єдине уточнення росіянам, коли повідомляють про 15 ракет Storm Shadow, випущених по території Керченського судоремонтного заводу. Ну, забагато, як на мене. І, причому 13 з них збили. Просто уламки теж прицільно впали. Впали, так. І тут варто говорити про те, що попереднє, знов-таки, повідомлення очільника місцевої окупаційної адміністрації розважає про те, що виключно уламки впали. Ну, як мінімум, не відповідає дійсності. Але, товариство, це не один був епізод з використанням Storm Shadow в цей день. З використанням Storm Shadow були нанесені удари і по Мелітополю, і по Бердянську прилетіло. Причому прилетіло досить добре. І головне, прилетіло місця постійної дислокації в Скадовську готель. Бахнуло так, що, ну... А маєте, до речі, деталі, що хто бахнув разом із готелем? Я так розумію, за попередньою інформацією, там було від 70 до 100 особового складу окупаційної армії. Тобто втрати досить серйозні. Готель перестав існувати як взагалі місце для постійного перебування окупаційних військ. 4 епізоди за один день. І ще, товариство, 5-й епізод, про який, власне, повідомили самі окупанти, виявляється, українські спецслужби і ЗСУ змінили тактику нанесення ударів по логістичній складовій окупаційної армії в Криму. Перейшли до тактики дистанційного мінування. Для мене це була приємна новина. Поясню, про що йде мова. Запустили безпілотні літальні апарати з вибухівкою, які сіли біля залізничних колій, які з'єднують нафтопереробний завод в Джанкої, нафтобазу.
І на момент проходження цистерн, начебто ця вибухівка мала здетонувати. Ну, якщо це відповідає дійсності, ви знаєте, кмітливості українських у кулаків можна тільки позаздрити. Але це свідчить про те, що Крим, це, і ще раз підкреслю, в чому позитивність цих новин? Згідно класифікації НАТО, ці ці операції можна вважати першим етапом каскадного характеру планування з деокупації Криму. Тобто повний контроль за логістичною складовою окупаційної армії. А пане Дмитре, хотіли уточнити, от ще однією ремонтною базою менше, і якщо я правильно зрозуміла, Севастополь і Керч більше немає. Новоросійську теж все складно. А де тепер найближча ремонтна база? Абхазія, скорше за все, чому і стало питання щодо можливості, власне, того, що Російська Федерація розглядає Абхазію невизнану республіку як основне місце базування залишків Чорноморського флоту. З логістичної точки зору, це наскільки складніше? Для нас? Для них, окупантів. Для них це дуже складніше, давайте говорити. Для нас, ну так, виникнуть певні питання, але знов-таки враховуючи те, що ми і в бухті Новоросійська дістались з використанням морських безпілотників, я думаю, і Абхазія не стане для нас пересторогою. Далі, пане Дмитре, до новин вже не таких приємних, а точніше дуже болісних. Тому що, власне, сьогодні вже офіційно було підтверджено трагедію, яка сталася із 128-ю гірсько-штурмовою бригадою. І, власне, всі обставини, вони виглядають наступним чином. Прифронтове Запоріжжя, область, прифронтове селище, шикування для нагородження, балістичний «Іскандер». Можна ще додати 10-й рік бойових дій в Україні російських і 620-та доба повномасштабної війни. Як так? Ну, я не буду, зараз слідство триває, я не буду забігати наперед, дочекаємося висновків слідства, але, як на мене, мене здивувала, скажімо так, насторожила, не здивувала реакція російської сторони, коли вони оприлюднили, що, власне, безпілотний літальний апарат коригував нанесення удару з «Іскандера». Ну, контроверсійна версія, скажімо прямо, враховуючи те, що інформація досить і, власне, точність ураження. Я не виключаю, що міг бути і безпосередньо витік інформації з місця подій, і, відповідно, спрацювали засоби радіоелектронної розвідки, коли по сукупченню мобільних телефонів був нанесений удар. В одному місці така велика кількість. Причому, давайте говорити про те, що це ж не перший випадок. Давайте згадаємо з вами Харківщину. Абсолютно точно. І там якраз і виявилося, що по місцю сукупчення цивільного населення навели свої.